Захищати вітчизняний ринок та активніше домовлятися про нові ринки збуту – це ключові складові програми опозиційного блоку щодо виведення країни з кризи. Олександр Вілкул відвідав металургічний завод в Одесі. Каже, керівництво нарікає на відсутність державної підтримки. Низький попит на внутрішньому ринку не дає змоги розвиватися. А на європейському ринку важко виграти конкуренцію через обмеження, встановлені Євросоюзом. Сейчас здесь огромная проблема в том, что продукция конкурентов, в том числе из Европы, завозится в нашу страну беспошлинно, а у нас очень маленькие квоты, и все, что выше квот, дальше пошлина, дополнительный налог в Европейский Союз. Говорят, Америка или Германия сильная, потому может защищать свои интересы. Это не так. Они защищают свои интересы, потому они сильные. И Украина станет сильной, и экономика наша станет сильной, когда мы будем защищать свои интересы.